Лудоманія або залежність від азартних ігор – проблема, з якою стикається безліч людей. Але далеко не всі усвідомлюють, що загроза криється не тільки в казино і автоматах. Багатьох людей спостерігається залежність від ставок. Основна проблема хвороби в тому, що дуже складно її розпізнати, поки ситуація не стає критичною. Формірується вона, опять-таки, як і будь-яка залежність, з залежного типу лічності. Це тип лічності, який не виносить внутрішні дискомфортні емоції, не в стані виносити внутрішню тривогу. Могу самостоятельно и справляться с ней. Потому что у каждого из нас, у всех людей есть какие-то дискомфортные состояния. И взрослый человек уже научается каким-то образом с этим справляться сам. Ну, где-то нас там унизили, где-то обидели, где-то что-то не получилось, где-то мы были в состоянии некомфорта. Мы можем каким-то образом это компенсировать, ну, таким здоровым образом. А вот зависимый тип личности, он характеризуется тем, что люди находят какие-то заменители удовольствий. Именно игровая зависимость, она формируется вот тем, и игромания вот такая, что там еще подключается выработка адреналина очень сильно. То есть это риск, это азарт. Якщо алкогольне або наркотичне сп'яніння помітно всім навколо, то про зроблені ставки довгий час може не знати ніхто. А навіть якщо людина згадає про ставку між слів, більшість навіть не зверне на це увагу. Адже всі хоч раз в житті купували лотерейний квиток. І в цьому точно не було нічого дивного і жахливого. Это очень высокая доля гормонов, которые уже на химическом уровне стимулируют кору головного мозга на выработку определенных вот таких вот эйфории, гормонов радости. И когда человек много раз это испытывает вот в такой способ, то это фиксируется и на химическом уровне, и на нейронные связи таким образом формируются. И, конечно, такой замкнутый круг получается, который человек почти не в состоянии самостоятельно с него выйти. Да, помощь точно надо. Оскільки ця залежність дуже схожа з алкогольною чи наркотичною, не варто пробувати просто скоротити банк ставок або обмежити себе на деякий час. Тому що залежні люди, які не розібралися з причиною виникнення хвороби, а саме психологічними проблемами, які її до цього підштовхнули, все одно зриваються. Страх, вот чувство страха и чувство риска, да? Страх – это очень классная эмоция, которая вообще должна, дана была человечеству эволюционно для того, чтобы оно выжило. И если человек игнорирует это чувство или очень любит ходить на краю, то он утрачивает способность адекватно оценивать риски, которые у него возникают в жизни. Если уже мы вот именно про этот тип зависимости говорим, то тут люди не понимают, что желание вот это получить эту долю эмоций, они на самом деле рискуют и реально разрушают свои семьи, рискуют потерять свое имущество. То есть на самом деле они свое будущее ставят под очень большое сомнение, как они будут выживать. Но это как бы они игнорируют эти риски. Недальновидные, они не могут, им это не важно. Нещодавно тему лудоманії підняла народна депутатка України Ольга Бєлькова. Вона розповіла про свого сина, який є залежним від азартних ігор. Ну а про власний досвід розказав Станіслав Силантьєв. За рік і 4 місяці він робив ставки 53 тисячі разів. Програв понад 5 мільйонів гривень. У нього майже 30 кредитів із різних організацій. В Україні відкритий доступ до безлічі сайтів, де можна робити ставки, грати в казино і лотереї. Їхню рекламу можна зустріти усюди. Їх просувають відомі блогери і зірки спорту, яким довіряють багато людей, особливо це є молодь. Якщо в адекватному стані чувство страху чоловіка, то він розуміє, що є там у нього страх остаться без денег, да, я смотрю, как мне заработать или какие разные варианты. Страх быть, каким-то, может быть, потерять отношения, да, и тогда я буду что-то делать для того, чтобы налаживать эти отношения. Но в данном случае вот эти все страхи, они игнорируются и абсолютно не стимулируют человека на формирование здоровых привязанностей, здоровых каких-то достижений в жизни. Як і при реабілітації наркоманів і алкоголіків, лікування ігрової залежності буде ефективним тільки тоді, коли людина сама проявить бажання і волю почати нове життя. Поодинці позбуватися згубної звички дуже складно, особливо коли мова йде про пізні стадії. Розуміння того, що правильно і неправильно, недостатньо, якщо пристрасть сильніше за тебе. В Україні існують спеціальні центри, де лікують залежних людей, де їм допомагають та опікуються. Ну, я думаю, что в любом правиле есть исключения, и, наверное, в мировой статистике найдется пару человек, которые вот вдруг так смогли, но, конечно, можно говорить, что в общем нет, то есть тут нужна помощь
снаружи, потому что еще раз почему? Потому что есть еще плюс химическая выработка вот этих внутренних гормонов, да, и тут человек на это подсаживается, как и на наружные какие-то стимуляторы. И поэтому у нас, конечно, в Украине мало очень центров, но если есть возможность находить такие центры, которые помогают на реабилитации, и формируется, знаете, определенная привычка. И вот чтобы эту привычку разрушить, а построить здоровую привычку, нужно определенное количество времени, длительное количество времени. Ну, там, иногда и полгода, иногда вот месяцы, там, да, то полгода по-разному. Формировать здоровую привычку. И здесь нужны безопасные границы, безопасная среда, которая очень классно может быть в центре, ну, обустроена. То есть там дается это границы, в которых можно выстроить свою безопасность, независимость от этих привычек. Експерти виділяють три стадії ігрової залежності – стадія виграшів, стадія програшів, стадія розчарування. Саме ці три стадії можуть призвести до негативних наслідків. Тому якщо у вашому оточенні є люди, які схильні до азартних ігор, необхідно звертати на це увагу і неодмінно допомагати. Адже ніби така проста річ може обернутися величезною трагедією.